Хореографічні, вокальні, музичні, художні та акторські таланти, володіння мистецтвом квілінгу і навіть манікюру демонстрували вінницькі студентки. 20 дівчат – претендентки на титул «Міс студентства Вінниці 2012». А чималий перелік вмінь – то завдання третього етапу конкурсу. На перших двох у вузівських красунь перевіряли рівень ерудиції та схильність до меценатства. На переконання організаторів, зовнішні дані чи голівудська посмішка – то далеко не найважливіші критерії при визначенні переможниці змагання чарівниць. Кому-то природа дала більше аванса, да? Кого-то как-то украсила. А кому-то надо работать больше в этом направлении. Поэтому, наверное, было бы несправедливо в отношении тех девушек, которые имеют какие-то особенные, да, таланты, особенные какие-то мысли, особенные желания. А все это может перечеркнуть, скажем, недостаток в сантиметрах или же чуть другая форма носа. Поэтому, наверное, конкурс, он не совсем стандартный конкурс красоты. Міс студентство – перша спроба поєднання зовнішньої та внутрішньої краси, переконані в журі конкурсу. Вікторія Рихлюк на власному досвіді відчула, що таке боротьба за титул найчарівнішої. Вона переможниця «Міс Україна Поділля», але цього разу знаходиться по інший бік подіуму. Зізнається, обирати найгіднішу з претенденток – робота не з легких, адже кожна дівчина заслуговує на визнання. Мы смотрим на таланты девчонок, это кто-то поет, кто-то танцует, кто-то рисует, очень разнообразные таланты у девочек. Также смотрим на их эрудированность, может быть, какие-то идеи у них есть социальные, или уже кто-то это воплотил в жизнь. В общем, мы им даем возможность полностью раскрыться не только в физической форме, а еще и в духовной. Марія Школьна – другокурсниця музичного училища. На змаганнях красунь вперше в хореографічній їх частині представила журі енергійну румбу власної постановки. Дівчина зізнається, взяти участь в конкурсі її підштовхнуло небажання приміряти корону «Міс студентство». Больше всего меня завлек Амадор Лопес, так как я сама танцовщица, и моя цель изначально была познакомиться с ним, поработать с таким хореографом. Вот. Но когда я уже начала вот так вот знакомиться постепенно с девушками, которые имеют непосредственно опыт уже в модельном бизнесе, в подобных конкурсах, я поняла, что на самом деле это не так совершенно, как описывалось, а все намного проще. Тим, що потрапила в дружній колектив дівчат, Марія сьогодні задоволена. Каже, підбори одна одній вони не підрізають, як і не роблять будь-яких інших капостей. Якщо не одержить почесного титулу, особливо не засмутиться. Адже одна з мрій дівчини вже збулась, познайомилась зі своїм кумиром Амадором Лопесом. Та як і кожна з красунь, вона не проти перевірити, чи до лиця прийдеться корона «Міс студентство Вінниці-2012».